А от в Ілона Маска новий гучний успіх. Його компанія SpaceX здійснила перший успішний комерційний запуск важкої ракети Falcon Heavy. Носій вивів на орбіту супутник. При цьому вперше у своїй історії ракета змогла посадити одразу 3 відпрацьованих пришвидшувачі. Це необхідно для їхнього повторного використання. Така технологія значно здешевлює запуски. Вартість ракети Falcon становить 60 мільйонів доларів. При цьому 70% суми – це вартість першого прискорювача.